Потік хворих на COVID-19 не зупиняється, а з кожним днем все росте. З кожним днем кількість хворих збільшується. Це вже починаючи із протягом 2 тижнів. Так. На сьогодні прибавка плюс 283. Лікарні міста заповнені хворими. Пацієнти займають ліжкомісця, щойно вони звільняються, каже директор обласної клінічної інфекційної лікарні. Усі лікарні, які знаходяться в обласному центрі і працюють на ковід-інфекцію, вони практично всі заповнені. Не враховуючи то, що просто міська лікарня відкрила вчора плюс 35 ліжок, вони ще не заповнені, але я думаю, що на протязі сьогоднішнього дня вони будуть всі заповнені, тому що хворих дуже багато. А інші лікарні, що стосується там центру легеневих хвороб, обласна клінічна лікарня і обласна клінічна інфекційна лікарня, майже заповнені були, не майже, а заповнені були на 100%. Усі три лікарні. Збільшилась кількість важкохворих, відтак збільшилась і смертність. За добу в Закарпатській області, каже директор лікарні, померло 6 хворих. В основному це помирають хворі, які мають, крім ковіду, супутні патології. Це такі, як цукровий діабет, гіпертонічну хворобу, інші захворювання легень, такі як бронхіальну астму та інші, а також які мають імуносупресію. Пацієнти нерідко піддаються паніці, каже Михайло Поляк, та наполягають в їхній госпіталізації без об'єктивної потреби. Інколи хворих хочуть госпіталізувати таких, які не підлягають госпіталізації. Я розумію, що є фактор страху у хворих. Вони задихаються не від того, що вони об'єктивно мають задишку, а вони задихаються від того, що панікують. Частина хворих є і досить велика, і вони самі звертаються у лікувальні установи і вимагають просто госпіталізації, коли вони можуть знаходитися на амбулаторному лікуванні під наглядом сімейного лікаря. Медичні обласні установи забезпечені необхідними медичними препаратами. Проте виробництво не завжди встигає виробляти їх в потрібній кількості, каже медпрацівник. Не всі препарати встигають виробляти на Україні. Такі, наприклад, препарати, як фленокс, еноксипарин, в останній час ми відчуваємо нехватку. І аптечна мережа не своєчасно нам їх довозить. А також деякі антибіотики теж не встигають виробляти на Україні. А що стосується кисневої терапії, то неї забезпечена лише частина ліжок. 80% ліжок має бути забезпечено кисневою терапією. Але, на жаль, це далеко не так. На сьогодні із 1675 ліжок кисневою терапією забезпечені 533 тільки. Ну, це по області. Я думаю, що в обласних установах, особливо ті, які знаходяться в місті Ужгороді, вони трошки краще забезпечені киснем, але все рівно нам ще далеко до 80%. Тобто забезпеченість нема. На сьогодні ситуація така, а що буде далі, залежить від нас з вами. Лікарі не зупиняються підкреслювати на важливості дотримання карантинних обмежень, адже це єдиний спосіб запобігти поширенню недуги.